Світлана продає молоду картоплю на житньому ринку. Жінка каже, що привезли товар з Азербайджану та Закарпаття. Меншенька картошечка по 45, крупна по 60 і червона є по 70. На 10 гривень подешевше. На ті вихідні, на усі ці, що були, два дні назад, торгували 70. Вже на 10 гривень картошка впала. Оце вже наша Закарпаття, а оце ще був Азербайджан перед цим. Вже молода картошка має попит 100%. Михайло розповів, що продає картоплю, вирощену в Україні. З Одеси привозять картошку. Це наша вже українська, це не імпортна, не азербайджанська. 55 гривень. Хороша, смачна рив'єра називається картошка, жовтенька. Житомирянин Валерій прийшов на житній ринок купити молоду картоплю. Каже, що цьогоріч придбав її вперше. Це рання картопля, то я думаю оптимально 60 гривень буде. Перший раз тільки купую картоплю, але думаю, що якраз смачна буде. Ціни на картоплю з Азербайджану вищі, ніж на українську, каже Леонід. 55 гривень зараз, тому що ціна середня. Взагалі стоїть 65, 55 і 40. У нас ціна середня, тому що картопля велика, маленька йде по 45, велика 65. Провизна картопля, Азербайджан. Через це так і дорого. Скоро буде своя і буде дешевше. Олександра Давидюк, Тетяна Ривак, Суспільне, новини, Житомир.